вогню. Рукам ніколи пам'яті не стерти. Про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишив спокійно смерті. Ми знову прийдемо до вічного вогню. І знаємо гривень, онуків, діти, що ветерани по землі вклонились, вшанувати їхню сивину. Коняємось вічному вогню, коняємось до зору всіх солдатів, що мріяли дорогу крізь війну, щоб нам сьогодні мріяти й кохати. А завтра в цьому світі буде мир, щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни. Країною хоч із краю в край ходи, всі роздоли, всі простори, навряд чи знайдеться не здій двір, куди ненависть, ненависть на гору. Ми пам'ятаємо важкі броні, ми зараз підемо, кожен був приносимо засмучені маги.